Так проходить урок географії у 8 класі Новосільської школи. На уроці, окрім учнів та вчительки, освітня експертка, викладачка біології та хімії Тернопільського міжшкільного ресурсного центру Ганна Ягнич. Вона розповіла, що оцінювала під час уроку. Як діти працюють на уроці, чи відбувається особистісно зорієнтований підхід до учнів, як вчитель оцінює, які критерії оцінювання. Атмосфера була дуже така спокійна, діти були дуже розкуті, тішить те оснащення, яке є обладнання. Ну, хочеться працювати в такій школі, в такому класі. Представники Державної служби якості освіти перевіряють умови в їдальні. Один із представників експертної групи Андрій Ручаковський розповів про критерії оцінювання. Перш за все, це сервірування столів. Як ми бачимо, столи чисті, охайні, прибираються регулярно, наявні тарілки, вилки, все є в школі в наявності. Також для учнів доступне щоденне меню, хоча ми бачимо, що перспективне двотижневе меню не є доступним для учнів. Також з асортименту буфету ми побачили, що там відсутні вироби у фритюрі, вироби швидкого приготування, також відсутні кваси, газовані напої, кава. Директорка Новосільської школи Наталія Липка каже, до інституційного аудиту в школі не готувалися. Напередодні працівники школи спробували оцінити власну роботу, розповіла директорка. Надзвичайно цікаво було проаналізувати і зробити висновки, виставити оцінку своєї діяльності за отими критеріями, які пропонує служба якості освіти. Ми маємо дуже, як на мене, гарно розбудоване освітнє середовище, але вдосконалення освітнього середовища немає меж. Які результати першого дня перевірки, розповіла начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Наталія Моравська. Ми побачили просто, що тут створене таке сучасне освітнє середовище, наскільки втілюються всі такі ідеї нової української школи, забезпечується облаштування навчальних кабінетів, рекреацій. Перевірка Новосільської школи експертною групою триватиме впродовж тижня. Результати аудиту та рекомендації школа отримає через 15 днів після неї, каже Наталія Моравська. Мирослава Муквич, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.